Смертельне ДТП з військовослужбовцями. У неділю у Шевченківському районі на перехресті траси Харків-Сімферополь і вулиці Димитрова перекинувся військовий КРАЗ. В аварії загинув 26-річний сержант, який кермував вантажівкою. З кабіни його діставали рятувальники за допомогою спецобладнання. Пасажир, молодший лейтенант 1985 року народження, був доставлений до реанімації. За попередньою інформацією, в автомобілі вирвало кардан. За фактом пригоди відкрито кримінальне провадження. Справа знаходиться на контролі військової прокуратури. Їхали в сторону Мелітополя. Поки далі узнаємо, з якою цілею. По кузову видно, що везли тільки топливо і там генератор бензиновий лежить. Їхав з зони АТО, їхав якоби отримати якесь майно. Со слов очевидців, він різко почав виворачувати вліво на розворот, ось тут, на цьому перекрестку. З якою цілею? Поки. Тому що вроді як і на красний він їхав, а не встигло торможення, нічого нету. Попередньо встановлюється або водій не справився з керуванням, або технічна несправність автомобіля. Водій загинув, інший пасажир знаходиться в реанімації з тяжкими травмами.